У Кошугумській громаді заборонили підгодовувати безпритульних собак. Відповідні листи із попередженнями місцеві жителі отримують чи не щодня, каже Тетяна Бородіна. Приходило попередження два рази, запрещали кормити собак, животних уличних. Грозилися штрафом, штрафувати будуть нашого директора моєго. Тобто ходили вони в кожному підприємстві, в кожну двері заходили і говорили. Люди приходять, от підбрасують, тут недавно підбросили, ну, бросили просто щенків і все. От за це, я вважаю, треба наказувати, а не за те, що їх підкармлюють. Таким обмеженням обурений і місцевий житель Володимир Борган. Чоловік розповідає, разом з однодумцями опікуються безпритульними тваринами. А от від місцевої влади жодної допомоги немає. Притулку і приюти у нас так немає. Тому що виділили там кусок землі на болотах десь, то це не має ніяких значення. То, що на це потрібні кошти, на це потрібно время, а як ми розуміємо, що в наших кошугумських громади немає ні время, ні коштів на це. Голова адміністративної комісії Кошугумської ради Владислав Василега пояснює, обмеження запровадили лише для місцевих підприємців після скарг жителів на скупчення безпритульних собак. Попередження адресовано підприємців, що вони не облаштовували місця скупчення тварин перед входом у свої заклади. Ми не забороняємо повністю підгодовувати тварин, ми просто сприяємо захисту населення громади. Втім, керівниця громадської організації служби захисту тварин Запоріжжя Вікторія Скільсара каже, обмеження, які запровадили в Кошугумській громаді, мають прогалини. Погроза в тому, що якщо побачать, що тварин будуть годувати, то до них буде примінена стаття 154 Кодексу України. Так, там є, ну, йде про тварин, але про утримання саме власницьких тварин, про безхатніх тварин там немає жодного слова. Вікторія Скільсара каже, звертатиметься до місцевої влади, аби ці обмеження були скасовані. Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененко, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.